Кінець 2007 року саме на цей час призначили першу дату закінчення будівництва, але тоді йшло лише забиття паль. Далі були обіцянки відкрити Льодовий палац на День Харкова у 2008 році, потім щаслива мить переносилася на 2009. У березні минулого року мер Харкова та теперішній спортивний міністр Юрій Павленко відрапортували, що палац нарешті добудовано. Щоб його відкрити, лишилося тільки підвести зовнішні комунікації. Це буде зроблено, як тільки дозволить погода. А далі пройшла весна, за нею літо, осінь, у самому розпалі зима, але Льодовий палац так і не відкрився. На заваді стало питання власності та відповідно розподілу прибутків від експлуатації цієї будівлі. Міністр спорту Юрій Павленко за те, щоб палац був у державній власності, адже побудований за кошти держбюджету. Мер Харкова Михайло Добкін за муніципальну власність, інакше місто не підведе зовнішні комунікації. Мерський шантаж вдався. Місто таки підвело зовнішні комунікації, зумівши домовитися з центральною владою про те, хто саме буде керувати Льодовим палацом. Через не хочу, но все-таки назначається туди наш руководитель, який буде займатися збором документів для передачі з балансу государства, фонду госимущества на баланс города даного спортивного учреждения. Господин міністр немножко покачевряжился, но понял, что выхода у него нет. До речі, мер, навчений гірким досвідом, вже не називає конкретних термінів відкриття Льодового палацу. Лише говорить, що могли це зробити у 2009 році, але зроблять у 2010. Уже все зроблено, залишилось тільки електрику і тепло провести. А так все нормально. За словами охоронця, орієнтовною датою відкриття багатостраждальної споруди керівництво тепер називає травень поточного року. Всередині Льодового палацу зараз дійсно холодно та темно, бо немає електрики та опалення. Але установку, яка вироблятиме лід, вже змонтовано. От тільки коли ще вона запрацює. Між тим, за останні більш ніж 2 роки обіцянок у Харкові відкрито вже декілька льодових арен. Отже, хокейним командам і без Льодового палацу є де грати, а пересічним громадянам вгамувати свої потреби, покататися на ковзанах. Віталій Лапскір, Ніна Дуйнова, агентство телевидения новости.